Надії Прокопів вручили посмертну нагороду її сина Івана Прокопіва. Жінка розповідає, він загинув у селі Роздолівка на Донеччині. Солдата нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Це означає для мене, що мій син був герой, і він загинув за своїх дітей, за Україну, і за мене, і за те, щоб ми жили всі спокійно в нашій українській державі. Він загинув, захищаючи своїх побратимів, своїх хлопців. Орден за мужність 3-го ступеня посмертно отримав молодший сержант Віталій Гнетило. Його батьки Юрій і Галина розповідають, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, син повернувся з-за кордону. У березні 2022 року вступив до лав ЗСУ. Він загинув 23 квітня під Бахмутом, Часів Яр, де, на жаль, до сих пір точаться бої. Попадають найкращі сини. І наш син, і багато ще таких синів викриє. Спогади будуть, будемо дивитися і будемо згадувати щораз. Що може нагороди? Що може замінити життя сина? Ніякі нагороди світу. Державні нагороди посмертно вручили 37 родинам загиблих. Максим Сказків, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.